Microsoft Dynamics 365 Field Service допоможе вам надати клієнтам винятковий досвід обслуговування. Наші можливості надання послуг світового класу в поєднанні зі штучним інтелектом, змішаною реальністю та технологією інтернету речей забезпечують бездоганне інтегроване рішення, яке справді трансформує управління обслуговуванням на місцях. Послуги починаються із запевнення клієнтів у тому, що проблеми з обслуговуванням ретельно перевіряються за допомогою аналітики даних, забезпечуючи інтелектуальний моніторинг і профілактичні дії, щоб постійно підтримувати їхнє обладнання, машини та інші важливі пристрої в робочому стані. Фактично, щоразу, коли обладнання клієнта з підтримкою інтернету речей виявляє проблему, вони можуть миттєво викликати сповіщення, щоб повідомити техніків з обслуговування Dynamics 365 Field Service за допомогою машинного навчання, щоб визначити найкращий курс дій. Заявка створюється автоматично та безперешкодно перенаправляється до спеціаліста з обладнання третього рівня для вирішення проблеми. Спочатку технік перевіряє всю відповідну інформацію, що стосується обладнання. Наприклад, властивості, місцезнаходження, історія обслуговування, показники АЕД, а також дії, запропоновані штучним інтелектом. Потім технік спробує вирішити проблему віддалено з мінімальним впливом на клієнта, надсилаючи команди безпосередньо через Dynamics 365 Field Service. Робоче замовлення швидко генерується з усіма відповідними деталями, а потім автоматично планується та розставляються пріоритети за допомогою інтелектуального оптимізованого планування з урахуванням угод про рівень обслуговування, прогнозованих моделей подорожей, геолокації техніка та відповідних навичок. Озброївшись цим цілісним набором інформації, польовий технік отримує пуш-повідомлення із запитом на ремонт і може легко переглянути повні деталі робочого замовлення перед виїздом на місце. Клієнти також отримують сповіщення, коли технік у дорозі, і можуть переглядати приблизний час прибуття техніка та місце знаходження в реальному часі через портал для клієнтів. Прибувши на місце, технік перевіряє безпеку, переглядає показники АЕД і виконує покрокові інструкції з ремонту за допомогою нашого мобільного додатка, щоб забезпечити швидке та найякісніше усунення. Якщо технік зіткнеться з неочікуваною або складною проблемою на місці, він може просто скористатися Dynamics 365 Remote Assist на будь-якому мобільному пристрої iOS і Android або навіть використовувати HoloLens 2, щоб ініціювати змішану реальність, підтримувати відеозвінок у режимі реального часу з віддаленим експертом і переглядати 3D-анотації прямо в контексті реального робочого середовища. За допомогою Dynamics 365 Guides Field Service організації також можуть підвищити ефективність процесів за допомогою попередньо розроблених покрокових 3D-навчальних інструкцій у реальному світі на HoloLens 2. Після завершення ремонту клієнти можуть легко засвідчити завершення обслуговування, поставивши підпис на сенсорному екрані техніка, щоб автоматично отримати сповіщення про завершення з докладним звітом про обслуговування. За допомогою Dynamics 365 Field Service ви можете перейти від реактивного сервісного обслуговування до проактивного моніторингу та, зрештою, навіть використовувати прогнозну аналітику на основі даних і аналізу інтернету речей, щоб передбачити ремонти ще до того, як вони відбудуться.